Українці показали, що ми такі на оці челенджі швидкі. Ми дуже класно справляємося. От все, що стосується короткострокового планування, ми прям царі боги. Волонтери це дійсно частина війська, волонтерська бригада, яка розкидана по всьому світу. Викликає навіть певну ейфорію від того, хочеться ще більше допомогти. Найепатажніше було це, коли нам дістали міномети. Виклики вони будуть постійно і завжди. І тут питання в тому, що ми всі повинні усвідомлювати, що це не місяць. Здва і ні-дві неділі, а це надовго. Це найусвідомленіші громадяни країни. Чи можна говорити про те, що на початку війни все військо одягали волонтери, що наскільки великий потік добровольців був, що самі структури не справлялися з забезпеченням елементарних речей? Я перший тиждень війни провів в Києві і ще був представником бізнесу, скажімо так і. Це дійсно виглядало так, що якийсь щасливчик отримував запит від якоїсь ТРО і розкидував його по групах, і всі в цій групі намагались першими допомогти і зробити якнайбільше і в кого хто кому вдасться знайти ще більший перелік потреб якогось підрозділу. І якщо це підрозділ буде там чи ГУР, чи Азов, чи ще який-небудь там звуч... ну, гучний військовий. Бренд, то це закривалось в секунди. І те, що в нас було, це зброя і форма, а все інше. Ну там карімати, спальники, наколінники, е е каліматори, про які там, ми мріяли, е там фонарики, окуляри е і все інше. Тобто, це це звісно. Ми купували чи за власний кошт чи е отримували від е е волонтерів дійсно, велика купа народу. Просто була навколо військоматів, була навколо військових частин, і питала чим допомогти? Чим допомогти? Ми до початку запису з вами говорили про те, що фонди, які існують на рахунок іноземних партнерів, вони категорично відмовляються фінансувати Україну зброєю. А українські фонди, от власне такі, які можуть це робити, яка різниця між ними? Між іноземними фондами і всеукраїнськими дійсно так у іноземних фондів, особливо у американських фондів, у них існує велика кількість обмежень, тому що багато західних суспільств вони. Націлені на пожертви, і для у них існує е, ціле законодавство, яке регулює ці пожертви, і існують пільги. Наприклад, якщо ви пожертвували в благодійну організацію, яка займає, займається гуманітарними питаннями, то ви можете зменшити на цю суму ваші податки. Наприклад, так є в Америці. І, але якщо ви фінансуєте якісь військові е, потреби, то це, на жаль, ну не. Є гуманітарним напрямком, тому ви не можете це робити. І в зв'язку з цим більшість українських фондів, які працюють в Америці з американськими донатами, вони дуже обережно ставляться до всього, що може бути трактовано як обладнання військового призначення. У мене, наприклад, існує два типи витрат: перший тип витрат це для закінчення війни, і другий тип витрат це для підтримання війни. Так ось, наприклад, сьогодні і в дрони це для закінчення війни. Тому що завдяки цьому ми наносимо ну, набагато суттєвіші, е, суттєвіші втрати ворогу, ніж будь-якою іншою зброєю. Тому ми, чесно кажучи, призиваємо і американські фонди, і іноземні фонди, і українські фонди зараз сконцентруватись, поки у нас є якась можливість завдяки впівідронам цьому унікальної зброї, яка взялась, скажімо так, з невідки і може зникнути через день. Вкладати саме в неї, тому що це дає можливість нанести найбільших втрат ворогу. Оцей податковий статус накладає на наш фонд певні зобов'язання. Ми не можемо купляти зброю, ми не можемо купляти те, що вбиває. Тобто є певні обмеження, але ми можемо працювати з тим, що рятує. Тобто, це машини для евакуації. Це швидкі допомоги, це броньовані авто для евакуації хлопців з передової, тактична медицина, це зв'язок і багато насправді всього іншого. Ну і ми можемо це купити. І запит на це є величезний. Просто якщо говорити про пріоритетність запиту. Ну такого абсолютного, то ясно, що там пріоритетом для волонтера, який зібрав кошти в Україні, і він не обмежений в тому, на що він може їх потратити, то вона буде визначатися інакше. А Як ви комунікуєте з підрозділами, хто кого знаходить? Ми громадський сектор. Ми не знаємо за яким напрямом зараз здійснюється та чи інші операції. Ми не знаємо, в якої військової частини є на балансі чи немає чогось. Ми не можемо це перевірити. Ми не можемо перевірити достовірність того чи іншого запиту, чи взагалі ця людина є підписантом, і оця взаємоспівпраця дуже дуже рятує і допомагає, тому що до нашої СРМ-системи мають доступ представники різних родів військ. І вони надають свою а, таку експертизу. Оцей запит є пріоритетним, а цей запит є менш пріоритетним. Відмови ніколи не було. Вони просто допомагають нам зорієнтуватися, а, допомагають перевірити, чи дійсно ця людина є підпасантом, тому що насправді випадки були дуже різні. А, і, наприклад, коли брали в полон а, наших хлопців. А в них при собі були печатки, пробували підроблювати запити. І саме оця співпраця вона дуже рятувала і допомагала зробити так, щоб майно, яке зібране українцями для наших захисників, не потрапило фактично в руки ворогу. А які зараз запити найбільш, найбільше ви отримуєте від військових? Наприклад, я останній останні період більше займаюся зборами на fpv дрони та. Певні е, ремонтні роботи по автомобілям, е, і весь, весь період е, повномасштабного вторгнення ці е, запити змінюються. Тобто, люди е, військові розуміють і знають інформацію, що от конкретний волонтер допомагає. Медициною, або цей волонтер допомагає збирати на автомобілі. Цей, авто... цей привозить або ремонтує автомобілі, або цей конкретний волонтер займається напрямком квадрокоптерів. І вибудовується робота в тому напрямку, що представник підрозділу комунікує з волонтером, обґрунтовує запит, він береться в роботу. І закривається з передачею для конкретного підрозділу. Саме так побудована робота, і вона, я скажу, вона так органічно вибудована. Тобто нема такого, що от е, тільки одному підрозділу допомагають, і все. Я взагалі людино орієнтована людина. Людині потрібна людина. Е, і в центрі всього FPV-дроном користується військовий його стан. Ти повинен перше, дати йому все необхідне для того, щоб він міг служити і захищати. Друге, ти повинен дати йому впевненість, що якщо його поранили, буде людина, медик, яка має відповідні знання, навички і те, чим рятувати життя, і його звідти витягнуть і посадять в машину, і відвезуть в госпіталь, і в госпіталі про нього подбають. Оце це відчуття. І третє, що якби так склалося. Що його не стало, ти потурбуєшся про його дітей, про його маму. І навіть в моменті, поки він там, що вони в безпеці, він не може служити і захищати, допоки він знає, що його родина не забезпечена. У суспільстві є така думка, буцімто чому ми повинні донатити, чому ми повинні. Забезпечувати і волонтери, в тому числі забезпечувати військо, адже це ніби трішечки розслабляє державу. Забезпечувати військо. Ну тут достатньо згадати, з ким ми воюємо. Ми воюємо з країною, ВВП якої в 9 разів більше, ніж ВВП України. І яке, на жаль, на відміну від нашого ВВП, так суттєво не впало після початку війни. Їх військовий бюджет це майже 150 мільярдів доларів. Наші ВВП це 160 мільярдів доларів. Тобто вони витрачають тільки на війну це стільки, скільки вся наша країна ну виробляє разом всього всього. Да, наш військовий бюджет це 30 мільярдів, 30-35 мільярдів доларів. більшість з якого йде на зарплати військовим. Ну, на жаль, західна зброя, вона не може вирівняти нас в кількості зброї у нашого ворога. Да? Тобто, якщо наш ворог там мав 15 тисяч танків перед війною, 5 тисяч танків спалили, то в нього ще є 10. Якщо у нас було 2 тисячі танків і нам 200 передали, то у нас там, грубо кажучи, стало 2 200. Тобто, це, це одно дуже різні рівні забезпечення. Тому, якщо ми, ну, це диво, що країна настільки Мала по економіці, мала по населенню, мала по можливості витрачати на війну. Протистоїть і не тільки протистоїть а ще і відбиває свої території. Але ну, диво ну назва цьому диву це український народ, його мотивація. Тому, якщо не буде цієї мотивації, то не, бути, не буде протистояння і не буде ніяких шансів на перемогу. Сьогодні ми будемо розвіювати. Стереотипи суспільства, яке не дуже хоче допомагати, розхідний матеріал має покривати підрозділ сам. Да, це дійсно велика проблема, тому що ну війна це дуже дорога річ, і військовослужбовці вони розуміючи, що вони не можуть. Не витрачати да, то тобто, есть ну залишитись без зв'язку, чи залишитись там без якогось прибору, да там чи не мати прибору, який дозволяє працювати вночі. Вони вимушені, мало того, що ризикують своїм життям, віддають все. Да? То тобто, есть вони ж кинули якийсь бізнес, вони кинули свої родини, вони відмовились від всього попереднього заради того, щоб захищати свої країни, і плюс навіть. В цьому випадку вони мусять ще всі свої гроші, які їм країна постачає, витрачати на підготовку до бою чи для забезпечення себе в бою. Ви не уявляєте, скільки роботи. Військовий на фронті це людина, яка робить роботу. Дуже багато роботи. Звісно, ми ну, давайте упустимо, що вона пов'язана з ризиком для життя. Він просто робить роботу. Але щоб попросити про допомогу. Йому доводиться танцювати, співати, щось розмальовувати. Це зараз перетворюється вже в якийсь сюр. Бо якщо ти робиш збір, ну просто люди, будь ласка, допоможі, там на ремонт автомобіля, і ти нічого не розігруєш, то це якийсь фуфловий, нецікавий збір. Держава ніколи не зможе забезпечити всі потреби, які потрібно для війни. Війна це діло кожного, абсолютно кожного громадянина України. Платити податки це не. Не бути обізнаним громадянином під час війни. Платити податки треба завжди, і під час війни, і в мирний час. А зараз ми маємо бути всі згуртовані, бути як один. Хтось з автоматом, хтось підвозить набої, хтось ремонтує ту машину, хтось приганяє цю машину. Всі маємо бути як один. Тому о, на волонтерах тримається те, що. Те, що на них має триматися, те, що вони можуть вивезти. Це дуже-дуже велика частина, яку держава фізично не може виконати або не може так швидко виконати. Якщо мені треба на завтра якісь БПЛА, держава мені на завтра їх не зробить. Це має бути офіційний процес, бюрократичний, але не корупційний там, тендер. Це має бути. А волонтери завтра мені дрон привезуть. Тому це маленька оперативна допомога, а держава це велика глобальна робота. Чи можна говорити про те, коли зменшується волонтерська допомога, коли зменшується зацікавленість у волонтерській допомозі за кордоном, знижується мотивація наших бійців боронити країну, тому що вони відчувають, що за їхніми спинами нікого немає. Ну на жаль, така загроза існує, тому що не так. Важко ну, знайти мотивацію йти в бій, там перший раз. Да? Набагато складніше знайти мотивацію. На другій ротації, наприклад, коли ти повернає, повертаєшся в цивільне життя, і бачиш, що для багатьох твоїх знайомих, багатьох твоїх ну багатьох інших українців нічого не змінилось, Ось вони пристосувалися до якось до життя під час війни, не приймаючи участь, і тут звісно ну, виникають різні думки. Але ну ми побачили, що дуже в вобли... дуже важливо бізнес. Постійно долучати до до допомоги, тому що це має ще і суттєвий психологічний вплив на. На бійців. Тому що коли е боєць знаходиться, наприклад, там, на бойовому злагодженні і йому привозять там, шкарпетки, теплі речі від відомих міжнародних брендів, е коли там, побутову техніку йому привозять великі наші українські мережі побутової техніки, ну, техніку, а, там, принтери, все те, що, там, телевізори, плазми, все те, що потрібно для облаштування. На фронті, коли великі мережі гіпербудівельних гіпермаркетів дають те, що для потрібно для облаштування позицій, коли, наприклад, там мережа дитячих супермаркетів закупляє запчастини до старих БТРів радянських і БМП. І найсучасніше, найсучасніше обладнання дає меблева мережа, то вони розуміють, що вони дійсно є найкращими представниками своєї нації, що вся нація вона не сидить тут, поклавши, склавши руки і читаючи в Фейсбуці, коли там буде перемога. Всі вони працюють для того, щоб бійців забезпечити і відправити в найліпшому з найліпшим рівнем забезпечення. Розкажи мені, будь ласка, про ефективність аукціонів. Я, до речі, зовсім нещодавно дізналася, що волонтери займаються таким, і що це дуже ефективно. В мене настав період, коли в моєму колі, в моїх соцмережах, дуже впали донати: от цільові, типу, збираємо на авто. Наприклад, менше почали донатити. І таким чином аукціонами я заохочував більше людей брати участь в таких організованих аукціонах для того, щоб зібрати просто більше і швидше. Наприклад, два типи аукціонів: аукціон. Де виграє особа, яка найбільшу суму задонатить, або розіграш, куди всі закидають певну суму або більшу суму, і мають певний шанс для того, щоб виграти певну річ. Найперший аукціон це був трофей. Тобто мені військові дуже багато звозили різних шевронів, паспортів, там, різних предметів побуту. Прям навіть привозили різні сувеніри, там, наприклад, їхні набори харчові, або хімзахист, або навіть якийсь трофейний годинник. Був період, коли страшенно всі хотіли якийсь предмет військової. Зброї, наприклад, тубуси з Джавеліна або з Енлава. Це прям був такий період, коли за один тубус можна було за день виручити від тисячі доларів до десяти тисяч доларів, дивлячись, як він буде поданий. Бо ми давали різним художникам ініціативам для того, щоб вони розмальовували їх. Це ставав арт-об'єкт. І арт-об'єкт розігрується вже дещо дорожче. Також я в напевне певний період використовував різні площадки. До мене зверталися і волонтери з за кордону і пропонували розіграти певну певну річ, певний предмет за кордоном, і потім перенаправляли допомогу нам. Взагалі, оці аукціони і розіграші в певний період врятували взагалі. В моїй діяльності от, врятували напрямок безприривності. Допомоги. Тобто, якщо збір не йде, його закриє аукціон, от точно в той же день. Або розіграш він стимулює збільшення кількості учасників збору. Тобто люди навіть за маленький шанс того, що вони в щось виграють. Але вони все одно задонатять. Тобто тут він-він. І військові виграють те, що вони отримають допомогу, і, дон і донатори виграють, і те, що вони задонатили, це вже в принципі плюс для них. І, і те, що хтось виграє, це взагалі типу, ну, дуже крута історія. Що ви відчуваєте, коли ви знаєте, що ви е допомогли певному підрозділу? І цей підрозділ після цього вам пише, говорить, що завдяки вам, завдяки там машині, завдяки цій, цій там сотні FPV вони вони просунулись. В основному е викликає навіть певну ейфорію від того, хочеться ще більше допомогти, оскільки, ну от просто декілька яскравих прикладів збирали на приціл, е тепловізійний приціл. Для е, снайперів. І снайпери присилають відео влучання по окупанту. Це ну, на перших парах це було прям не знаю, ну, значить, дотичний до того, що е, знищується ворог е, на певному напрямку, от, постійно. Так. Потім ми вийшли на промислові масштаби знищення ворогів, е, застосовуючи дрони на скиди. Поставляли ці дрони кожного дня, е, спілкувалися з різними конструкторами з, з особами, що мають 3D-принтера для хвостовиків під скиди. Це було теж, е, оскільки ця війна вона дуже медійна, і ми результати бачимо буквально що Кожен, Кожну секунду якийсь телеграм-канал чи якийсь е, телевізійний канал показує кадри війни. І коли, коли дійшло до того, що е, якусь час частину цих відео е, публікує весь медійний простір, а ти дотичний до цього, ти бачив, ти знаєш цього військового навіть, бо він тобі це відео скидав раніше, наприклад, е, то ну, я не знаю, хочеться ще більше допомогти. Волонтери це дійсно частина війська. Тобто це волонтерська бригада, яка розкидана по всьому світу. І вона дуже часто прекрасна, тому що це багато напрямків в волонтерському русі, очолюються жінками чи створюються жінками. Тому ну, Український народ він не тільки відрізняється хоробрістю своїх хлопців, але і красою своїх дівчат, да? тобто, але і от цією згуртованістю, яка дозволяє робити дива. Да? Тобто, ми вже здивували весь світ тим, що ми вистояли. Тепер нам треба трошки напружитись для того, щоб здивувати, продовжити дивувати світ і перемогти. Тому давайте робити це разом. Чим більше ми зробимо в кожен день. Тим менше шансів буде для війни. Ну, звісно, волонтерам ми самі, окрім своєї безмежної вдячності, ми, звісно, намагаємося якось їм ну, зробити якісь підгончики, прикольчики, там, збили гвинтокрил, взяли нурси, нарізали з них світильник зробили. Типу подарували волонтерам щасливі. Капіці. Тому я вважаю, якщо брати там державу, ну, апарат керування країни, не забувайте, будь ласка, дякувати волонтерам. Якимись плюшками. Достатньо просто слова, просто маленька медалька, грамота. Достатньо, бо люди, якщо вони волонтерять, вони це роблять не, за, не, не заради когось. Нема тих слів, які можна сказати цим людям. Це найусвідомленіші громадяни країни, це славетні сини і доньки нашої країни. На них тримається дуже це титани, на них тримається дуже велика частина. Їх ну, вклад неоціненний. Я впевнений, що я в особі своїй скажу за багатьох. Навіть якщо хтось вам не сказав дякую, ми дуже вдячні. Без вас, ми б в перші місяці точно не впоралися, а зараз нам було б набагато гірше. На вас тримається дуже багато. Тому ми вам безмежно вдячні.